Ми продовжуємо огляд замочків Акса голландської фірми. І наразі в нас замочки вже для велосипедів. Шикарний вибір. Замочки Клінч. Акса Клінч. Тобто ми маємо 9-й рівень захисту з 15 для велосипедів. Маємо товщину ланки 7,5 мм. Маємо супернадійний замок з захистом. Причому, що подобається, що він зроблений не з дерелюмінія, а з закаленої сталі. Шикарний замочок Акса, зроблений в Голландії. Що ми маємо? Два ключики в комплекті. Ми маємо кожух з ткані, зроблений з кордури. Ось, цей 9-й рівень захисту в нас іде в комплект, він є 115 см по довжині. Давайте зважимо його. Включимо. Зараз зважимо його. Показують ваги. Кіло 915. Добре, і паралельно давайте розглянемо наступні варіанти. Теж це 9-й рівень захисту з 15-ти. І далі в нас йде клінч. Якщо комусь потрібно, не потрібно 115 см по довжині, є модель, яка трошки дешевша, 95 см по довжині, теж саме 7,5 мм. Чудовий ключ і рівень захисту 9-й теж. Виходить, перекусити такі замочки можливо за допомогою кусачок, які гідравлічних, які мають навантаження там 35 кН або і більше. Ось. Ми маємо по вазі у нас тобто на 300 грамів він легший. Ну, це якраз 300 грамів, це у нас 20 сантиметрів. Ось, закалена сталь. Ось, і ми переходимо до більш простих замочків. Але для міських велосипедів це шикарний вибір. І ми маємо 8-й рівень захисту. Це теж серія Клінч, Акса Клінч, голландський виробник. Зроблений в Голландії, 85 сантиметрів по довжині. Мають чудові такі чохли лаймового кольору і пінкі рожевого кольору. Отже, в нас ширина ланки 6 мм. І так само ми маємо за допомогою кусачок гідравлічних, які більше ніж 35 кН, тільки можна їх перекусити. Ну, або болгаркою різати довго. Тобто закалена сталь, два замочки в комплекті. Давайте зважимо їх. Маємо кіло 50. Тобто легкий замочок, який дівчата можуть піднімати. І чудові кольори, які світяться, світловідбиваюча тканина, світловідбиваюча фарба. Голландський виробник Акса, магазин Помаранчевий Ровер. Заходьте у нас до крамниці на сайті і замовляйте. Доставляємо по всій Україні.